Це урядове засідання повинно прийняти одне з доленосних рішень для майбутнього нової української поліції. Хто буде керувати новою поліцією? Я хочу окремо відзначити особисту роль міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова. Під його керівництвом парламент прийняв всі необхідні закони для того, щоб радянська міліція відійшла в минуле, і для того, щоб в Україні з'явилась європейського зразка національна поліція. Арсен Борисович не тільки зміг переконати парламент, але йому вдалося зробити саме важливе для успіху – це сформувати команду справжніх реформаторів в самому Міністерстві внутрішніх справ України. Арсен Борисович очолював цю команду і очолює. На його підтримку у нього є перший заступник міністра Екас Гуладзе, яка далі буде працювати першим заступником міністра внутрішніх справ і проводити реформи в Україні. І ще один член цієї команди – це Хатія, яка разом з Арсеном, з Екою реально готували весь пакет змін і зробили перший крок по формуванню патрульної поліції в Україні. Четвертий член цієї команди – це пан Фацевич, який очолює Департамент патрульної поліції України. Відповідно до закону, ми сьогодні повинні прийняти рішення, хто очолить Національну поліцію.